А ви знаєте, де навчають веселих креативчиків і розумних сміхунців? Де всі уроки схожі на захоплювачу гру, а подарки на веселі розваги. Де багато-багато друзів та багато-багато веселих пригод. Ну, звичайно ж, у нас! У нас світлі, зручні класи, де знаходиться безліч цікавих секретів. А вчителі – наші справжні друзі. Вони завжди поряд, вони дуже розумні. Кожного дня нас чекають цікаві пригоди у нашій подорожі по країні знань. І якщо ви обираєте, де потрібно навчатися, вам до нас! Малюки, а насправді вони ще не знають, як цікаво навчатися саме у нас, у нашому лідері. Вони ще не розуміють, як їм пощастило, адже наша школа – це справжній лідер у освітній мережі нашого міста. Так, адже за рейтингом загальноосвітніх шкіл Черкаської області, що посіли найвищі місця у рейтингу шкіл України за підсумками ЗНО 2020 року, Смілянський ліцей-лідер посів 7-е місце серед 300 шкіл Черкаської області, а серед шкіл Сміли – лідер на першому місці. А ви знаєте, мій брат закінчив ліцей-лідер. І мій. І я пишаюся його досягненнями. А мій пишається тим, що він закінчив саме цей навчальний заклад. Лідер – це не випадковий вибір. Гарне місце розташування, простора сучасна школа, досвідчені вчителі. Це, звичайно ж, теж дуже важливо. Проте лідер для нас, в першу чергу, це комфортне та затишне місце, де ти почуваєшся, як удома. Це чудова атмосфера добра і дружби, взаєморозуміння і поваги. Цікаві проекти та веселі квести, інтелектуальні конкурси та спортивні змагання. Постійний рух і пошук. Пошук нових знань, нових друзів, нових інтересів, нового розуміння самого себе. Підтримка родинних традицій, постійний зв'язок поколінь. Робота в Євроклубі та участь у міжнародних проєктах. І головне, нас навчають не просто математиці та інформатиці. Нас учать бути найперспективнішими та найуспішнішими. Я учень 11 класу, навчаюсь у лідері. Школа – це мій другий дім. Тут мене навчили не тільки читати і писати, дружити і перемагати, а ще й формують освічену сучасну людину. Наша школа – це прекрасний педагогічний колектив цікавих учителів, які навчають нас і власним прикладом. Протягом року вони організовують безліч конкурсів, олімпіад, турнірів та змагань, де кожен з нас може перевірити свої знання, відкрити свої таланти для інших, повірити в себе. Я цьогорічна випускниця, і я не соромлюся казати, що я люблю свій лідер. Мені приємно слухати вранішній спів дзвоника, який скликає усіх до просторих кімнат. Люблю веселі перерви, коли можна поспілкуватися із друзями. Наш лідер – це місце, де завжди затишно і спокійно, де тебе завжди чекають, підтримають, допоможуть і щиро радітимуть твоїм успіхам.